Сьогодні, 6 числа, в парку Миру знайшли виріб, схожий на гранату. Правоохоронні органи спрацювали швидко, місце оцеплене. Попередній огляд вказує на те, що це граната учбова, чорного кольору, з отверстием чи з витвором знизу. Тому попередній можна сказати, що це пристрій не бойовий. Фахівцями було підтверджено те, що дійсно навчальна чи учбова граната, дерев'яний запал, не несе загрозу населенню.